Сьогодні ми зустрічаємося з автором цього сайту, Дімою Карчуком. Діма, як прийшла ідея реалізувати цей сайт? На початку, мені здається, в травні ми збирали на тепловізор, я і один хлопчина зі Славутича. І коли ми почали, власне, писати оголошення про те, що йде збір, я як мимоволі почав більше задивлятися на те, як люди пишуть ці оголошення, що вони там включають туди, як це все йде, розповідь. От, і в процесі побачив, що в принципі всі ці оголошення, вони то в Вайбері, то в Інстаграмі, то в Фейсбуці. І виходить, якщо розміщається тільки на одній із платформ, то дві інші відсікаються. От. І була така ситуація, це був буквально перший чи другий день, коли ми збирали, в одній з груп славутицьких написали: «Дякуємо, збір на тепловізор закінчений». І ми так, ну, у нас не закінчений, у нас він ще йде. Да. І виходить, це був інший тепловізор, і збір був у Вайбері, а ми збирали більше на Фейсбуці. І того тоді з'явилось бажання якось об'єднати все, щоб людина могла зайти і подивитися, на який же тепловізор зібрано, і на який ще йде збір. Ось, і отак от вийшла така ідея зробити такий агрегатор. Це типу як, от, наприклад, коли ми шукали чи шукаємо квитки на літак, ми заходимо і дивимося в одному місці всі пропозиції авіакомпаній. Це десь щось таке, тільки з оголошеннями на... Збирати будеш ти, чи ти пропонуєш всім перейти на цей сайт і там, ну, залишити свої об'яви? Це важливо підкреслити. Сайт не збирає грошей. Всі гроші йдуть тим людям, які збирають. Тобто на сайті зібрані тільки, грубо кажучи, список оголошень, з посиланнями на оригінальні там пости в Фейсбуці. Тобто ваших фінансових інтересів там немає? Ні, воно все йде в обхід, мені це ніякого прибутку не приносить. Я плачу за домен, за хостинг і все. Більше, ну, своїх власних грошей. І на мені гроші ніякі не замикаються, я ні на що не збираю. Ну, людина може сама на твій сайт зайти, чи все через тебе? Треба зайти буде людині на сайт, якщо вона вже зробила оголошення в Вайбері, в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Вона заходить на сайт, заповнює форму, вона там є на чорному фоні, відправляє. Тоді я заходжу вже в адмінку цього сайту, да, і модерую. Тобто всі ми розуміємо, що можуть бути якісь шарлатани, які захочуть нажитися. Я якби це оголошення верифікую, знаю цю людину, не знаю, зі Славутича вона чи не зі Славутича. І тоді, коли вже оголошення верифіковане, ми його публікуємо, і воно вже є в списку всіх оголошень зверху, як останнє додане. Тобто об'ява, типу, є гарна кошечка, візьміть, чи там продається там 10 корів, ти не будеш? Ні, це тільки для військових або тактичних штук, на які збирають. Там, от, наприклад, там є зараз далекомір, є тактичне спорядження для наших бійців, і там ще ряд. Тактичне якесь, так, я дивився. Ідея гарна, а є такий от аналог якийсь. Тобто мені здається, що я такого аналогу не чув. Тобто всі обичні. Ну, куди не попадя, туди і бросають. А так, щоб було централізовано, такого щось не чув. Не знаю, чесно, я не займався якимось пошуком. От прийшла ідея, було приблизне бачення, як це буде. Я вже бачу зараз, що є куди це все розвивати. Можливо, зробити, показувати прогрес збору. Бо зараз, наприклад, висить сума там 1 мільйон 100, по-моєму, 14 тисяч загальний бюджет. Але ж він уже менше, бо люди вже скількись там здали. Тобто, можливо... Тобто, може, табличка ще зібрана? Так, зібрано там стільки-то процентів, або така-то сума. І, можливо, ще якісь там функції будуть підтягуватись по ходу. Просто складність в тому, що все це на волонтерській основі. Людина, яка займається розробкою, це Олег Соломатін, теж славочанин. Ось, у нього теж своя робота. Ну, тобто, це так, ми випустили так в сирому вигляді, для того, щоб пошвидше запустити, а далі функції будуть з'являтися. І цей. Скоріше за все, ну, вона вже є, ця група в Фейсбуці, там ще мало людей, ну, я почну запрошувати потихеньку, для того, щоб там теж, щоб люди в соціальних мережах могли моніторити, не заходячи на сайт, але коли їм треба буде глянути весь список, зайшов на сайт, подивився, скопіював картку, відправив і так далі. Ну, коменти вже є і всі позитивні, тому я вас, ну, вітаю. Сайт є, сайт запустили, і удачі вашому сайту. Дякую дуже.